Холодильники Side-by-Side. Що воно таке? Зараз розповім. Такі холодильники підійдуть для великих сімей та для тих, хто любить запасатися продуктами наперед. Вони мають місткість від 300 і до 800 літрів, що фактично в 3 рази перевищує показники стандартних холодильників. Як правило, такі холодильники мають багато різних секцій та полиць. І нерідко ці відділення автономні, і для кожної зони можна індивідуально задати необхідний рівень температури та вологості. Великий плюс Side-by-Side – це містка морозилка. Ширина варіюється від 80 до 125 см, а глибина може бути і до метру. Серед очевидних недоліків – це висока вартість. Зазвичай холодильники Side-by-Side мають багато різних функцій та технологій. Наприклад, фільтр для води та повітря, а ще диспенсер для льоду та води, дисплей і ще багато чого цікавого. Також виробником може бути передбачений міні-бар і навіть винна шафа.